Всім привіт! Приїхали ми до Любчика. На базари? Він висить. Зараз потягнемо якогось по тикаші. Та на базарі ж ти словку чекаєш? Ні. Ти маленький він при вході сидить. Ну, на цю дорогу. Дісь. О, брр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 r Наш игрок. Наш игрок. Переходи. Виступає. Йосай. Ох, хворим. Мало. О. Це. Сюди йдеш. Поправила, сука. Поправила. Игрок. Да, что вы вон такие получипали, что? О, Соня, о. Вообще, по. Назад. Ножка. Игрок. Гид. Юр. Трр. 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 Трр
забагато. Назад. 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 Велика. На змагання. А мені дійсно не так. Воно дуже поре. Лов, Соня, помало. Дуже пороло. Довго чіплені. Так. А ні, вони гідропорт пускають. Назад. Дивлюся. Що? Все, пару. Пішки стягнути. Ти кажу! А ти лише запрягав старою, так? Ні, я два рази запрягав. Сонію? Ні, Соня копає. Соня копає лише, так. Танцюй.
Вони привикли, що вони все двоє. Так, вони все в парі. Я як тягаю, то там знайде дувоза до цього. Ага. Що навіть якби поставив її, то вона би прийшла до КБР. Так. Бо ми її зараз заїбаємо. Назад. Забагато, той один середній дуже грубий. Ти чекай, не собі пустуй. Заведи мені ту пилу. Ви не будете різати? Поїздочка.